через ці ворота. Вона, князівська дружина, виїжджала із замку в походи. Сюди ж вона поверталася із перемогами. Багато люду пройшло через цю браму. Звідси і починається перша нічна екскурсія музеєм на Замковій горі Острога. Освітлення, як і сотні років тому, лише свічки та смолоскипи. На галявині гості зустрічають жителі замку. У кожного своя доля і роздуми. Непомітно театралізована екскурсія підходить до приміщення музею, яке донині ховає в собі сотні загадок. Кашталян замку розповідає легенди, пов'язані з твердиною. Про заховане в підземеллі золото і про відчай духів, котрі хотіли його відкопати, але яких засипало у колодязі. Про дух Гальшки Острозької, який і донині витає тут у повітрі, та про скрипаля Геснера, який приїхав до Острога на запрошення князя Костянтина. Вітаю, шановне панство, поважне товариство. Радий бачити вас в моєму столоначальному граді Острозі, в замку. Далі оживає ще одна легенда про ненажеру Богдана Сусла, секретаря Януша Острозького. Він міг з'їсти вола і випити бочку вина за раз. Згодом власна жадібність його і згубила. Проте у музеї він живий і навіть пригощає гостей. Екскурсія 5 поверхами замку займає майже годину і закінчується вінчанням Гальшки Острозької з князем Сангушко та розповіддю про трагічну долю князівни. Подейкують, що привиди Костянтина Івановича, нещасної Гальшки та ненажери Богдана Сусла і досі блукають коридорами та кімнатами замку. Ви можете переконатись у цьому під час нічних екскурсій. Сьогодні ми намагаємося зробити рекламну екскурсію для того, щоб дійсно показати, що ми можемо таку екскурсію проводити. Її можуть замовити екскурсію у нас по бажанню, і ми можемо проводити її регулярно. Серед перших відвідувачів нічної екскурсії вистави – районне та міське керівництво і журналісти. Від побаченого під враженням усі, кажуть, глянули на замок іншими очима. Враження мене аж переповнюють, тому що дуже сподобалось. І ці інноваційні, скажімо, методи проведення екскурсій – це правильно, це треба робити. Оксана Жужельська, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».